На календарі 9 грудня, середа. Сонце зійшло о 7.23, захід о 16.05. Місяць у Скорпіоні йде 28-ма місячна доба. За народним календарем 9 грудня відзначається Юр'їв день. У народі цей день називався Єгорій Зимовий, Юрій Холодний. На Юр'їв день слухали воду в криницях. Якщо тихо, не хвилюється вода, то зима буде теплою. А якщо чути звуки, варто чекати на сильні заметілі та морози. За днем Єгорія визначали і майбутній врожай. Якщо до осіннього Єгорія випаде багато снігу, то на весняного буде трава. А ось якою буде погода сьогодні, 9 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 9 грудня 2015 року у Миколаєві та області ранок очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами, без опадів. Вітер північно-східний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 777 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 71%. В Миколаєві нічна температура – мінус 1 градус, а в день – плюс 3 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 2 плюс 2, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 2 плюс 4 градуси. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп на 9 грудня. Що ж віщують нам зірки? Овен. Несприятливий день для активності в справах, натиску і завзятості в досягненні мети. Сьогодні слід підвести риску під старими планами, справами і контактами. Не виключена неприємна звістка чи несприятливий збіг обставин, який змусить вас неабияк потрудитися і навіть займатися абсолютно незнайомою або маловивченою справою. Тілець. Удача, як і раніше, ставиться до вас із прихильністю. Неприємності обходять вас стороною. Щедро діліться з оточуючими увагою фортуни. Під особливим покровительством фортуни знаходяться люди, що займаються творчістю. Близнюки. Вкрай несприятливий день. Можливі конфлікти і неприємності на роботі. Ваші успіхи комусь не дають спокою. Вас хочуть виставити не в кращому світлі, а тому в спілкуванні дотримуйтесь стриманості та обережності. Це день обманів, ілюзій та спокус. Рак. На першу половину дня постарайтеся не призначати нарад або ділових зустрічей. Через емоційно напружений фон вам буде вкрай складно домовитись із партнерами та колегами. Будьте готові до того, що хто-небудь зранку зіпсує вам настрій на увесь день. Вам доведеться обирати – будинок або робота. Лев. Несприятливий день для активності в справах. Бажання панувати і показати свою перевагу може призвести до помилок у сфері професійної діяльності або до протистояння з партнерами. Не виключена неприємна звістка чи несприятливий збіг обставин, який змусить вас поступитися деякими принципами в ім'я збереження миру та рівноваги. Діва. Несприятливий день. Сьогодні у вас може з'явитися відчуття втоми і підвищиться дратівливість. Все це лише тимчасове явище. Постарайтеся не так болісно реагувати на зауваження близьких. Поставтеся до себе критично. Не варто переконувати вашу другу половинку в своїй правоті, оскільки в будинку може виникнути напруженість. Проявіть максимум уваги і любові до своїх близьких. Терези. Можливо, що ви потрапите під вплив і залежність. Цьому сприятиме ваша товариськість у поєднанні зі слабкою волею. Покладіться на інтуїцію, яка допоможе вам уникнути життєвих ускладнень. Будьте уважні й поблажливі до своїх близьких. Скорпіон. Загальна нестабільна обстановка і конфліктна ситуація в сім'ї зажидає від вас великих витрат життєвих сил. Можливо, що сьогодні ви отримаєте негативну інформацію про своїх партнерів або близьких людей. Постарайтеся стримати себе в своєму прагненні покарати або помститися. Вам потрібно тільки визначитись у відносинах до цих людей. Стрілець. Якщо сьогодні на роботі вам належить подорож або відрядження, відмовтесь. Вірогідні аварія або великі фінансові втрати. Прогрес у кар'єрі або просування в справах може наштовхнутися на перешкоди.
Не розраховуйте на успіх в любовних справах або виграш в азартних іграх. Сьогодні удача може від вас відвернутися у будь-який момент. Козиріг. Несприятливий день. Рекомендується стриманість, піст і твереза оцінка дійсності. Мрії повинні відповідати реальності, а не похитність життєвих принципів, поєднуватись із гнучкістю в спілкуванні. День проходить під знаком пізнання життя і гіршого в людях. Від вашої витримки і розважливості залежатиме успіх всіх подальших справ і починань. Водолій. День сприятливий для нових починань. Від вас вимагається рішучість і своєчасність. Якщо ви будете дуже довго вагатися, то ризикуєте впустити свій шанс. На службі остерігайтеся бути втягнутими в інтригу, яка починається у верхах. Вірогідні серйозні перестановки, які принесуть вам користь. В особистому житті передбачається несподівана приємна подія. Риби. День символізує розв'язання суперечностей. Вам необхідно займатися очищенням організму і припинити нещирі відносини з настирливими людьми. Зверніть увагу на здоров'я, не слід перенапружуватись фізично і розумово, так як в цей період можливі травми, нервові зриви і загострення хронічних захворювань. На сьогодні це все. Гарного вам настрою за будь-якої погоди!